Погляд на вагітність, правила, поради, забобони. Фахівці рекомендують, бабусі застерігають, майбутні мами готуються до найважливішої події. Як зробити, щоб вагітність була приємною, а дитина здоровою? На телеканалі ТВ4 прем'єра програми «Бебі Бум» з Натою Бенч та Надією Царик-Янець. Генеральний партнер програми – Центр планування сім'ї та репродукції людини, клініка професора Стефана Хміля. Нехай світ посміхається вам устами ваших дітей.